Ми не перестаємо захоплюватись красою природи на нашій планеті. У всьому світі існують настільки незвичайні дерева, що неможливо пройти повз них. От, наприклад, одне з таких – це райдужний евкаліпт. Кора цього дивного дерева буквально притягує погляд. Здається, ніби тут працював якийсь художник. Таке творіння природи цікаве тим, що його стовбур наче покритий різнокольорними фарбами. При цьому колір весь час змінюється. Такий ефект виникає через поступове відшарування кори у вигляді вузьких смужок. З віком кора змінює забарвлення. Спочатку вона яскраво зелена, потім темно-зелена, а в подальшому кора набуває відтінки від блакитного до пурпурного, що дає дереву ще більшої краси. Однак побачити таке чудо природи можливо здебільшого на Філіппінських островах. А от які ж дерева висаджують у столиці Зеленбудівці і чим вони унікальні, нам розповість наша журналістка Анжеліка Сезоненко, адже вона вже з нами на прямому зв'язку. Привіт, Анжеліко, тобі ще раз розповідай, де ж комунальне об'єднання «Київ-Зеленбуд» озеленило столицю і які дерева, власне, висаджували? Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі. Я зараз у Дніпровському районі на бульварі Бучми. Тут нещодавно з'явилась алея нововисаджених кленів. Детальніше про те, скільки дерев з'явилося та де ще висаджуватимуть клени у столиці, розповість Чайка Михайло, перший заступник директора комунального підприємства утримання зелених насаджень Дніпровського району «Київ-Зеленбуду». Добрий ранок, студія. Сьогодні ми знаходимося на бульварі Бучми. Працівниками КПУЗ Дніпровського району було висаджено близько 20 дерев клена гостролисту. Чому саме тут? Як бачимо, є пішохідна доріжка, є автомобільна доріжка. Тому, щоб захистити пішоходів від загазованості та шуму, нами висаджено саме тут було ці дерева. Також додатково ще було висаджено дерева по вулиці Березняківській, по вулиці Будівельників, в сквері Ігоря Шамо. На цьому ми не зупиняємося і будемо продовжувати висаджувати, аби робити Київ зеленішим та збільшувати зелену площу столиці. А ще я впевнена, що такі клени будуть створювати прекрасний затінок у літню пору. Що ж, ми дякуємо вам. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша журналістка Анжеліка Сезоненко, яка розповіла про те, що у столиці працівники «Київ-Зеленбуду» висадили клени.